Не в тему, что поднялась от урочки. В прошлом году поднялась, правильно. Сколько она поднялась в прошлом году? Начни с конца. С конца? Да. Что вы хочете? Я хочу это сам. Ми забили, я реальний бюджет хочу побачити. Ми територіальну громаду зробили, так? На сьогоднішній день ми плануємо прийняти із Клементово військовослужбовця. Плануємо, але не знаємо, чи получиться. Листи направили, поспілкувались ми з цими, з командуванням, направили листи відповідні, ждемо відповідь. Залишиться, буде класно, буде час перевиконання, будемо ділити, поки ми не можемо їх ставити. Тому що вони зареєстровані у нас, юридична адреса у нас зареєстрована, а документи вони нам надали, місце розміщення, Бакерівська сільська рада. І поки ми не розуміємо, як ми зараз заплатимо? Ну, так, треба забувати сюди доходи і тоді працювати на цей серіалі. Це так, що не будуть написати. Тоді, коли вже А потім будемо розказувати, що не виконують бюджет. Тут немає ще одної статті, не обрахована. Якщо, а вона, скоріше всього, буде, я не обраховую, це прибутковий ПДФО. Від психдиспансеру вже немає, а він, скоріше всього, буде. От буде він, тоді будемо його рахувати. Ні, увеличення ж мінімалки теж буде? Ми далі, Ерік. Підійшло на 13% ми поставили. Так. Але ті ж самі земля не збільшується, тому що немає ненормативної грошової оцінки такої, щоб збільшити. Немає тут військової частини, теж із спецучилища. Скоріше всього, вона теж буде. Подожна буде. Там кусок жирний. Ні, так я ж не проти, але тільки ми доходи частини. Так доходи буде вносити зміни, тоді доходи, якщо... Ми формуємо бюджет на 2020 рік. От доходи залежить розходи, так? Так. Ми формуємо бюджет, а не формуємо. Ми його формуємо з реальних істочників. Буде перевиконання? Винесемо. На сьогоднішній день я забрав би туди доходну частину від реалізації майна. Однозначно доходи. Ну як зачем? Щоб потім не виконувати бюджет? Ні, так працюйте для того, щоб виконувати. Ми два роки не виконуємо програму приватизації. Чого не виконуємо? Зато ми виконуємо програму соціального розвитку. Перевиконуємо. Ну, хорошо, дай Бог. Якщо вам важливіше програма приватизації, давайте. Але ми зараз, якщо ми заб'ємо зараз тут і цифри в бюджет, а потім у нас не буде перевиконання, у нас не буде ніякої можливості для маневру, ніякої. Бюджет збалансований, реальний, ці цифри є. Повірте мені, що я трошки дивився на цифри, трошки знаю цифри. Я ж не кажу, що він збалансований. Він дуже приємний бюджет для виконання. Дуже приємний. На сьогоднішній день ми очікуємо виконання. Це не погано. Я продивився 11 місяців, той ж самий же бюджет. Ні. Ну, Наталя, я не заперечу, треба більше. 205 мільйонів ми очікуємо цьому році виконання. Ми спланували 225 на 9,7%, коли держава озвучує, що 8% у нас зростання. Скільки в тому році ми планували бюджет? А ми знали, що ми будем, получимо більше. Ми не скривали цього, коли формували бюджет в минулому році. Що в нас буде? Від цього року, скоріше всього, буде більше. Слава Богу. Але не буде такого ж перевиконання в цьому році, що нам 40% дали плюсом нафтовизки. Не дасть нас і бізнес не малий. Якщо ми зараз напишемо, буде і бюджет. Від цього залежить ще одна цифра. Це субвенції, дотації обласного і державного бюджету. Ви ж це розумієте? Ірич, я ж не кажу, що когось тут. Я вам кажу, те, що я ходив по бюджету, я не побачив тих статтів, які повинні бути. Ну я ж почув усе. Що, ви питаєтесь ще що писали? Ми ставимо точку, ми ж почув. Причому ще раз? Та я свої дивлюся по пунктам, де які надходження, що я ще хотів побачити. Спросити. По доходам все-таки по медицині, так? От чоловік скажу, що можна відбити вони так, як первинка, так? Вже ж прораховували, навіть десь на якомусь семінарі були, що нашу квартирку брали під це саме. Там вийшло мінус 40 мільйонів. Що, ну, є якісь мислі, про що ми сказали? Немає ніяких мислей, мало того, я дуже надію, дуже надію. Я думаю, що це дуже буде.
Иначе, просто иначе нам придется кардинально рвать всю нашу систему. Уже ж наказано, ну я казав, наказ. Признання вже є. Якщо вони не поміняють механізм, ті 46 мільйонів, ну вони теж посідані не зовсім правильно, на мій взгляд, то Хоруженко трошки популізм поіграв, але дефіцит реально буде. Ми навіть по першому кварталу бачимо, що обрахунки служби здоров'я і потреба реальна, вони не співпадають. Я дуже надіюсь, що це ж не тільки у нас така, це в усіх така ситуація. У нас ще краще. Просто, да, просто страна в таких умовах, вся медицина, не у нас, взагалі вся медицина, вона не вижила. Вони не, ну, їм треба буде щось робити, або змінювати алгоритм дій, або додати гроші, або взагалі зносити цю реформу, яка зроблена в Байдені. Ні, всю то вони не знесуть, ну, якусь частину, скоріше всього, будуть змінювати. Ми бачимо, що дефіцит є, дефіцит серйозний. Ну, ми так само, якщо пам'ятаєте, коли починалась поперлинки, ця вся трахомогія, у нас було те ж саме. Помните, ми настільки боялися, ми не зможемо вийти. На початку, я не кажу там не оцінюю роботу Пєвічки, але по фінансуванню, я вам чесно скажу, головної болі практично у нас немає. Ми затвердили раз на рік цифру і все, забули думати. Первинка, вона людей не лікує, не вона лікує людей. Я гроші ми їм даємо, я, а так, про фінансування. Це ж бездельник. Я наводив вам сьогодні приклад стоматполіклініки. От реально чого кіпіш там піднявся по дитячим стоматологам, тому що вони подумали, що їх звільняють, а їх переводять на господрахунок. Тобто зароби собі, получи, скільки заробиш, скільки і получи. І це багатьох, їх не скорочують, їх не виганяють з роботи. Їм умови праці міняють, не місце роботи, не скорочують. Ну, це зміна істотних умов праці по вимогам цієї самої реформи. Теж неправильно, тому що в логіці врачей теж є. От хірург, допустим, він же ж не буде з щипцями бігати по вулиці, там, набирати собі клієнтів. Ну скільки прийшло, скільки і вивело. Він же, ну, не може. Йому це застава те, щоб людина була кваліфікація. Це застава, щоб до нього йшли. Це породить те саме, що частично породилось по Пєвічці. Це породить приписки. Заключай договора, як ти сказав. Як раніше в селах лежали в лікарнях? Бабушка три дня пролікувалась. Вона її знати не знає, що вона лікувалася. Вона по документам пролікувалася. Є діло, чоловіка 32 зуба, більше не вирішили. Я не про це. Звісно, зараз електронна база, і вони планують зробити. Вони планують цю електронну базу зробити так, щоб вона була ув'язана із прийомом врача, з видачею больничного, з соціальним захистом, з рецептом. І з роботи. Якщо якийсь з цих звільнень випадає, воно програма буде світити, що ні. Вона це розчитує. Ну поки до цього дойде, буде. Поки дойде вже ніби не запрещено. Я був на собранні, ви ж казали, хто не хоче, будь ласка, у вас є всі можливості, реєструйтеся, приватники, залишайтесь тут, питань нема, стоматполіклініка сьогодні, теж потім. Орендуйте приміщення, тому що вони ж до цього як вони привикли, вони сидять в приміщеннях, користуються обладнанням, сплатяться за них із бюджету комунальне освітлення, зарплату отримують з бюджету і роботають на себе. Звісно, так було класно багато років. Коли почали щось піджимати, коли було план зробити, коли було гроші здати, коли там перевели в них зараз оця ж дітська, що казали, що хвалили дітський, оце ж вона перейшла повністю на спецрахунок, і нічого, дівчина справляється, все нормально. Ні, ну вона прийшла чому? Тому що вона одна.
Одна така в нас вакцина. А хірурга в нас два. Один хоче переходити, а один не хоче. А не хоче тому, що не знає, що тут стабільно не залежить. А якщо він перейде, то він його, оце від нього залежить, буде його діяти. А він то вже заробляє. Він получає. Він заробляє. Скажіть, доходи, видатки, залишок, вільних залишок. 225 мільйонів. Очікуємо в цьому році 205. Тобто на 9,7% збільшується. Загальний об'єм бюджету 317. Це із трансфертами, які йдуть пільги, державний бюджет. 307? А чому? 440. Чому? Тому що дуже багато ще субвенцій немає державного бюджету. Вони ж будуть ділити на області. Що помінялося з розміщенням грошей? Що ви планували в цьому році мільйон, в цьому році половину? Помінялось, тому що дивіться, в попередньому році ми 20 мільйонів віддавали на депозити. Це про депозити, так? Так. Ви знаєте, що в минулому році ми розпочали цю процедуру розміщення і встигли до постанови про призупинення операцій депозитних, ми тільки розмістили 6 мільйонів. І цей рік у нас на рахунку міського бюджету, цілий рік були кошти міського бюджету, які ми розмістити в зв'язку з тим, що є постанова про призупинення, не змогли. І ми тільки залучили в міський бюджет 800 тисяч, ми очікуємо до кінця року, отримаємо кошти. А можливо було б навіть до 20 мільйонів можна було б. Ви розміщили в яку банку? Укргазбанк виграв конкурс. 16, 15,3. Абсурдне, дурне рішення. Ні, воно не дурне. Для держави, спеціального фонду. А що ж спеціального фонду? Це якраз от приватизації, от там у нас в бюджеті розвитку на той момент не було коштів, які гроші просто пролежали на рахунок. Вони у нас лежали, держава ними користується, і під ці залишки на рахунках місцевих бюджетів вони отримують кредитування, вони їх на нічними кредитами використовують і отримують кошти в державний бюджет. З точки зору держави, нашими грошима, з точки зору нашого, по ваших губах. Зараз платежі місцевого бюджету ще йдуть, а державний бюджет практично кредитування державного тільки захищені видатки проходять. Да. І з 12 грудня вже видатки по капітальним видаткам і незахищені. Ну, це тому і позносили програми фінансування і субвенції на розвиток території позносили з областей, познімали, по тому ДФРР були встановлені, по тому і, собственно говоря, це зараз ажіотаж по кредиту МВФ. Тому що в державі просто немає грошей. Питання ще є по бюджету до них? Немає. По номеру 10 є питання. По пункту 10. А ти озвучив, скільки всіх пунктів? 17 у рішенні. Пункт 10 самого рішення? З 10 до 317. По розміщенню депозитів. Ну, зрозумійте, я говорю, є постанова про розміщення коштів на рахунках. Можна розміщувати? Начальник управління. Може, там але в постанові виписано саме так. Будемо голосувати. Саме так. То чому? Ні, тому що є порядок. Відповідно до постанови. Постановою виписаний. В державних банках конкурс об'являється, положення затверджене. Тобто там шаг вліво, шаг вправо, ти не маєш права, там вже повністю виписана процедура. Ми можемо написати начальник управління фінансів та секретарі бюджетної комісії. Так, ну так виписано. Велика значить. Ні, немає. Але в цьому році ми отримали 800 тисяч бюджет міста. Це ж кошти.
У минулому році були. Якби не вона, ми їх не отримали. Ми через два дні отримали заборону. 23 січня була прийнята постанова на заборону розміщення. Якби Євгенія Михайловна, ми буквально два дні зіграли роль. Перед останній паровоз. Чи дали? На 2,5 мільйони не просто. У нас бюджет на 500 тисяч. Чого? Тому що наші виконують групу, а тренер. 500 тисяч була старшого. Хіба це не пусто? Я вас піднімав наверх, а ви не хочете, не хочете. Про кондиціонери ставили завдання? Ні. Ставили, ставили на порядок. На зиму? А хто їх на літо ставив, теж не розуміє. А зимою теж холодно буде. Так? Так. Міські раді? Ще ні разу не було холодно. Міські раді. Буде. Буде, так? Буде, не було холодно. Буде. Я вам хочу сказати, що у вас настрої трапи. Нічого, ми пересидимо кухню. Не переживайте. Такі жарі там. Ми зробили стіни. І, мабуть, будемо виходити на міській раді, на російській. Це ще чим стане, бо це все, що всі заговорки, це железяки. Що, за цього вікна вже було дивитися, да? За хейті. Або сподів подат нам хочете, за хейті. Давайте попросимо сейчас по освіті. Товариші, на наступний рік катастрофа. Ну, ми це бачимо. В обласному бюджеті взагалі. Що у нас розрядили? Зараз, да. Значить, ми не приймаємо такі бюджети. Зараз по освіті там теж планується інтернати скорочувати і спортивні школи об'єднувати для того, щоб не дві були, там, наприклад, спортивно-технічних видів спорту і льодових видів спорту до спорту об'єднують. Але по медицині там взагалі. Наскільки такі речі говорили про те, що об'єднати пожвін-диспансер з інфекцією і так далі, але можливий варіант, що взагалі буде обласна лікарня, а всі ці заклади будуть відділеннями. Тобто одна буде юридична особа. Бачите, як вони, а у нас все хороше. Це не якраз до цього підводить, що нам ще гріх, мабуть, і жалобився. Прийняття про бюджету Київської міської об'єднаної територіальної громади. Що за? Що? Правило забачить питання. Нема вже питання. 4 за, 5 за, все за. Все за. Все за. А ти же сказав, 10 все за. Одноголосно. Все за. Новий рік, я вам чесно, щиро дякую за хорошу роботу. Не тому, що там мені щось подобалось, не подобалось. Робота була не завжди приємною мені, не завжди приємною вам, але вона була конструктивною, вона була на благо міста, будь-яких питань. Ми старались. Я вам всім дякую за роботу і питання на цьому номері. Спасибо. А другий лист.
Приезжай, что сделать?